Ну, на мирній території на привабливій землі Березанського району Миколаївщини в конфлікті стикнулися дві зацікавлені сторони. Їх інтерес – земельна ділянка. На початку тижня в Рибаківці розгорівся земельний скандал. Наші кореспонденти побували на місці події. Квітневе море не надто ласкаве, але незабаром літо. І земля у курортній зоні завжди цінується більше, ніж в будь-якій іншій місцині. Земельна ділянка у Рибаківці, менш ніж в 100 метрах від моря, стала причиною конфлікту. Ситуація загострилася близько тижня тому, коли, за повідомленнями наших колег з інтернет-ЗМІ, у протистоянні взяли участь представники двох миколаївських громадських організацій. Їх члени звинувачують одне одного у застосуванні сили та навіть зброї в боротьбі за цю ділянку. А також переконують у правоті саме своєї сторони. Наша організація надана Міністерством юстиції повноваження, согласно уставу, моніторить соблюдення законодавства України. І присутствие наше тут моніторить соблюдення законодавства України. Як ми бачимо, тут знаходиться господарський спор, конфлікт між двома сторонами. Но в процесі нашої роботи було виявлено, що гражданка Ткачук є собственником своєї території, де сьогодні друга сторона утверждає, що вона вправе встановлювати там забор і препятствовать законної діяльності, реалізовувати свої законні права гражданки Ткачук, как собственника своей территории. Дабы не было здесь, как говорится, конфликта и нарушения общественного правопорядка, были приняты, я считаю, правильные решения установить действительно в рамках следствия законность действия или незаконность действия той либо иной стороны. У тому, що правда, на босі голови підприємства «Облсорт насінні овоч» Анатолія Ніколенка переконують юрист, котра захищає його інтереси, а також відомі миколаївські громадські активісти. Стверджують, що саме він є законним користувачем вищевказаної ділянки. До того ж, претенденти нищили його майно. Дії безпосередньо іншої сторони Ткачук, вони виходять за рамки правового поля. Тому що ми маємо розуміти, що є майно, яке належить на праві власності іншого господарюючого суб'єкту. Мова йде про безпосередньо про забор і паркан, і мова йде безпосередньо про будівлю, яка була знищена. Якщо у Ткачук є або були певні зауваження щодо меж земельної ділянки і все, що з цим пов'язано, то перш за все потрібно виходити на, так би мовити, діалог. Також юрист стверджує, що право на користування цією ділянкою Анатолій Ніколенко отримав ще понад 8 років тому. На сьогоднішній день у ТДВ «Облсорт насіння овочення» є всі документи, які підтверджують правомірність володіння нашою земельною ділянкою. Це і договір оренди земельної ділянки на 49 років, який був ще укладений в серпні 2007 року. Після сутичок тиждень тому за ситуацією в Рибаківці пильно стежать співробітники райвідділу Національної поліції, в тому числі слідчий Сергій Льовін. Гостроти конфлікту додає наявність з обох боків молодих людей тренованого вигляду. Саме через небезпеку виникнення нової сутички правоохоронці не наважились провести геодезичні дії. Фахівці начебто мали точно позначити ділянку, на яку має законні права Марія Ткачук. Цього так і не сталося, оскільки логічне продовження такої процедури, усвідомлення однієї зі сторін власного права зайняти ділянку, було б неприйнятне для іншої сторони. Нагадаю, з обох боків хлопці впевнені у своїй правоті. Не буду давати оцінки діям правоохоронців, але законність має бути понад усе. Хоча погоджуюсь, здоров'я та життя людини переважить на будь-яких терезах тимчасове відчуття своєї правоти. Тут йде правовий спор. Правовой спор между куском земли двух властников, двух хозяев. И сюда приехали наши юристы для того, чтобы разобраться с документацией, то есть более подробно, более документально, где что и чье. Ну, сюда прибыла ГОП-формирование «Картон». Керівник кордону заявляє, до речі, що поточний статус тих, хто чергує на спірній ділянці, інший. Ребята підписали договори. И они, как работники компании, ну, как охранники, работают там, ну, ни в коем разе никак не общественная организация. Зрештою, суперечка триває. Жодна зі сторін до суду ще не позивалася, і всі декларують відданість принципам справедливості. Ніхто так же само не може рішати господарські спори силовими методами.
Цей конфлікт і невесела тенденція до застосування громадських організацій у владнанні господарських спорів стануть темою передачі «Ракурс», яка вийде в ефір у середу 27 квітня о 20:00. Федір Бондар, Юрій Руденко, крапки над «і».